Миколаєві відкрили унікальну фотовиставку «Ми неповторні». На світлинах зображені діти з інвалідністю. У такий спосіб миколаївський фотограф намагається показати, що вони є повноцінними членами суспільства. Експозицію ініціювала та підготувала миколаївський фотограф Наталія Пігур. Саме вона працювала над створенням та обробкою світлин понад півроку. Допомагали в організації волонтери. Сегодня мы бы хотели показать именно с позитивной точки зрения этих детей, что у них очень интересная, разнообразная жизнь, что у них свои увлечения, свои достижения, свои победы. 15-річний Іван – один з відвідувачів виставки. Хлопець не з чуток знає, як це – бути людиною з інвалідністю. Тому такі заходи підтримує. Ну, щоб люди звернули на таких людей, як я, увагу, щоб почали їм цікавитися, може, почали допомагати їм вирішувати їхні проблеми. У фотопроєкті взяли участь діти з вадами слуху та зору, з ДЦП, з синдромом Дауна і аутизмом. Світлини спрямовані не для того, щоб викликати почуття смутку або жалю. Мета виставки – донести громадськості, що інвалідність не заважає бути цікавою та корисною людиною. Завдяки таким виставкам вони більш соціалізуються, ми більш з ними знайомимося поближче. Ви бачите, які вони щасливі, які вони усміхнені на фотосвітлинах. І ви знаєте, на мою думку, на думку в нашій сім'ї, це справжні герої. Соціалізація людей з особливими потребами в Україні, в порівнянні, наприклад, з країнами Європи, залишає бажати кращого. Організаторам експозиції довелось просити відвідувачів виставки допомогти прибулим візочникам подолати сходи. Насколько я знаю, в данном случае и проект изготавливается, потому что здесь несколько особые требования, потому что это и центральная улица, и надо соблюсти все, в данном случае, требования ДБН, чтобы, соответственно, был вот тот пандус, которым можно пользоваться. Експозиція триватиме до 15 жовтня у виставковій залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтв. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.